Знімальна група 5-го каналу з Харкова потрапила під ворожий обстріл, коли поверталася зі зйомки. Сталося це у селі Циркуни, яке звільнили від окупантів кілька днів тому. Вже сьогодні звільнених територій на Харківщині побільшало. З нами на зв'язку нині кореспондентка Оксана Нечепоренко, і маємо можливість поговорити наживо. Оксано, то розповідає, будь ласка, як ви потрапили під обстріл, що бачили і чули, та де переховувалися? Отже, те, що на звільнених територіях нині поки що небезпечно, ми впевнилися на власному досвіді. Разом із волонтерами ми приїхали до селища Циркуни, аби привезти допомогу місцевим мешканцям. Ми щойно приїхали до місця, де мали вигрузити саме ось усю необхідну допомогу, серед якої були і хліб та продукти харчування, коли почули гучні постріли та над нашим головом почали свистіти снаряди. Розриви були, враховуючи звуки, доволі близько. І вже коли ми згодом, коли ми виїжджали вже саме з Циркунів, ми побачили, що це саме поряд з тією дорогою, де ми їхали, якраз почалася пожежа як результат саме цього прильоту. Саме обстріл тривав протягом десь 3 хвилин. І ось саме почувши ось ці вибухи, почувши свист снарядів, ми поховалися саме у тому приміщенні, куди, власне, і привезли продукти. Хочу сказати, що селище Циркуни було звільнене кілька днів тому. На в'їзді нас зустріла купа спаленої російської техніки. Люди кажуть, що селище саме напівзруйноване. Ми встигли це оцінити, адже побачили це навкруги, коли їхали саме ось до місця нашого призначення. Протягом окупації вона тривала від самого початку війни. Люди майже весь час перебували у підвалах. Отже, пропоную послухати, що вони розказують про цей жахливий час. Ми бідні старі, сидимо в підвалі, в нас нема нічого хорошого. Я одна, в мене нема нікого, куди мені йти, що мені робити, хата розбита. Як миші вилазимо із норі, тікаємо, воно ж стріляли там, яке лихо. Боємося. В підвалі ще і голодні. Ми 2,5 місяці без хліба сиділи. Газу немає, світла немає. Ні на чому їсти приготувати. Да. Ховалися, які сусіди просили. Погріба у нас мілкі. Розбили погріб, вже в погрібі сидіти не можна. Саме Циркуни були місцем, звідки росіяни гатили по околиці Харкова. Це саме звідти вони обстрілювали північну Салтівку. Там нині зараз трохи тихіше, менше чути постріли завдяки саме ось просуванню українських військ. Нині наші військові звільнили ще кілька населених пунктів. Пропоную послухати цього приводу Олега Синігубова, голову обласної військової адміністрації. За Циркунами вже пішли черкаські тишки, руські тишки, далі населений пункт Байрак також звільнений і Рубіжне. Однак повертатися одразу до цих населених пунктів є вкрай небезпечним. Ворог все абсолютно замінував, школи, дитячі садочки, приватні будинки, приватний сектор. Дві жінки в Циркунах, на жаль, підірвалися на своєму ж подвір'ї свого домогосподарства. Тому знаходитися там до дозволу Збройних сил занадто небезпечно. Окрім того, саме там практично не працює жодна крамниця, тобто розрахунок лише на допомогу, яка або волонтерську, або ж обласної адміністрації, яка допоможе туди якось довести продукти. Але ось враховуючи наш досвід, ми бачимо, що це може бути доволі небезпечно. Також на місці нині працюють вибухотехніки, працюють сапери, також працює прокуратура та поліція, які фіксують злочини.
злочини росіян на окупованих територіях. Ось така ситуація на звільнених саме територіях. Ми будемо продовжувати стежити за тим, що відбувається у нас у Харкові та області. Передаю слово вам, Яна. Дякую, дякую, Оксана. Бережіть себе обов'язково. Оксана Нечипоренко з Харківщини, зі звільнених від тимчасової окупації районів. Сьогодні знімальна група потрапила під обстріл. Керівництво області наголошує повертатися ще зарано.